В Украине участились нападения на журналистов. Только с начала года таких случаев уже больше 50. Об этом сообщили в Национальном союзе журналистов Украины. И по словам его председателя Сергея Томиленко, только незначительная часть дел доходит до суда. Ми вважаємо, що ми маємо оприлюднювати інформацію щодо цих порушень прав журналістів. І ключове – це ми вимагаємо безпечного клімату для журналістів в Україні. Ми бачимо, що і в серйозних випадках, таких як вбивства, як побиття раніше, немає прогресу належного покарання винних, то відповідно безкарність провокує нову безкарність.